Вже другий місяць війни і другий місяць героїчного спротиву українців російській навалі. Наш єдиний інформаційний марафон триває. Для вас працюють команди фактів та віко. Одеса оговтується від ракетних обстрілів загарбників. Одна жінка у важкому стані. Вона перебувала на кладовищі, прибирала могили напередодні Великодня. В міських лікарнях рятують 8 мешканців будинку, в які влучила російська ракета. Решта 10 постраждалих від госпіталізації відмовилися, в них шок. З багатоповерхівки рятувальники евакуювали 86 мешканців. Людям міська рада запропонувала переселення, та вони відмовилися. Нагадаю, напередодні в день ворог випустив по Одесі 8 ракет. 3 збили сили протиповітряної оборони. Один зі снарядів влучив у житловий комплекс в Київському районі міста. Тут загинуло 7 людей, серед них 3-місячна дитина. Інша ракета влучила в цвинтар. Внаслідок обстрілу зруйновані квартири на 3 поверхах. Рятувальники другий день поспіль розбирають завали будинку. Вони хуже животних, ці русські. Їх ніхто тут не чекає. І ми будемо їх рвати до кінця. Все, що я можу сказати. На самом-то деле люди были в большей части укрыты, то бишь они находились по большей части в ваннах, потому что именно там мы их и находили. Потому что они приняли информацию о том, что воздушная тревога, и спрятались. Великдень на Харківщині проходить під звуки сирени і вибухи. Окупанти нещадно обстрілюють прикордонну область. За добу російські військові вбили 3 людей, 7 поранено. Рятувальники 22 рази гасили пожежі, що сталися через влучання снарядів. Горіли приватні будинки, багатоповерхівки, автівки, склади, магазини. А в Золочівській громаді загинули 2 людей. Вони підірвалися на вибухівці, яку встановили окупанти. Ворог дистанційно замінував територію поблизу селища Коротич. За даними Генштабу, в Білгородській області Росії за 60 кілометрів від державного кордону України розгорнули пускові установки ОТРК «Іскандер-М». Однак Збройні сили України завдають жару ворогу. На Харківщині збили 2 російських винищувачі та 4 безпілотники. Славетні холодноярці з 93-ї бригади розбили 2 роти російської 64-ї окремої мотострілецької бригади, які чинили звірства, катували, гвалтували та вбивали мирних жителів у Бучі. Я також закликаю вас знаходитися і перебувати вдома без нагальної необхідності, без нагальної потреби не виходити на вулиці. Це є вкрай небезпечно. Давайте проведемо ці свята вдома, збережемо собі життя і своїм близьким. В селі Новокиївка Миколаївської області 9-річний хлопчик та 17-річна дівчина постраждали від вибуху. У населеному пункті здетонувала міна. Про це повідомив Офіс генерального прокурора. Російські окупанти обстріляли Миколаїв застарілими ракетами, повідомили оборонці міста. Напередодні ворог знищив кафе, продуктовий магазин, офіс приватного підприємця, пошкоджено тролейбусну лінію. Агресори стріляли по житловому кварталу протикорабельною ракетою типу Х-35 з Криму. Як повідомляють наші військові, такий тип ракет є досить застарілим, проте технічні характеристики дозволяють ракеті бути малопомітною ціллю для засобів ППО через невеликі розміри та низьку висоту польоту. Таке нецільове використання, радіють українські військові, свідчить про зменшення запасів сучасного озброєння. Уночі обстрілами ворог зруйнував житлові будинки у селі Шевченкове за 15 кілометрів від Миколаєва. Такой взрыв был, что дом зашатался, закачался, и услышали, что выпадают окна, в ужасе. Вот просто в ужасе, потому что вот как людям дальше жить здесь, вообще непонятно. Рашисти викрали членів місії ОБСЄ в Організації з безпеки та співпраці, повідомляють. Їх співробітники потрапили у полон в Донецьку та Луганську. В соцмережах ОБСЄ висловила крайню стурбованість та поінформувала, що користуються усіма каналами, аби звільнити своїх людей. Вже 2 місяці окупанти несуть колосальні втрати в боях з нашими захисниками. Загалом на 60-й день повномасштабної війни в українській землі вже залишилося близько 21 800 рашистів. Згоріли 873 танки, 2238 бойових броньованих машин, 408 артилерійських систем, майже 1500 реактивних систем вогню, 69 засобів ППО, 179 літаків та 154 гелікоптери, 191 безпілотники.
безпілотник. Знищені 1557 одиниць автомобільної техніки, 4 ракетні системи і 8 кораблів. Рашисти готують нам великодні, так би мовити, подарунки. У розмовах з рідними, що перехоплює СБУ, вони розповідають про мобілізацію психічно хворих та спеціальні пасхалки, тобто снаряди, на яких покидьки пишуть «Христос воскрес». Чергова добірка телефонних перехоплень від Костянтина Мельникова. Судячи зі слів окупантів, великоднього перемир'я не буде. У розмовах із рідними, які перехоплює СБУ, рашисти розповідають, що заздалегідь розпочали підготовку до, так би мовити, святкових бомбардувань та обстрілів. Тут вон пацани вже пасхалки теж хахлам готують. Танкісти на цих на снарядах пишуть «Христос воскрес». Я не втомлююсь повторювати. Слухаючи ці розмови, розумієш, наскільки ж ми різні. Так і у цьому діалозі реакція співрозмовниці прогнозована, але уже не дивує. Та вочевидь, Бог їх не помилував. Взвод цього окупанта, що нині стоїть на Миколаївському напрямку, зазнав чималих втрат. Залишилось менше половини особового складу. Кого-то нету, хто-то уїхав. А кого-то нету, убили? Да. У нас бригады уволилось уже 600 человек почти, там плюс-минус. Короче, воевать скоро будет некому, да? Щоправда, нестача гарматного м'яса для московських кураторів зовсім не проблема. Спершу завезли строковиків, яких тут начебто і не було. А коли ті масово почали тікати з поля бою, стали звозити навіть людей з психічними розладами. З моїм діагнозом до цього привикнути не можна. Моими психическими расстройствами это очень даже, кстати, на пользу идет. Видишь, какой спокойный, да? Ага, спокойный, конечно. Не як, как серийный убийца. Как Чикатило. Спокій, з яким цей окупант розповідає про своє перебування на війні, лякає навіть його матір. А це і не дивно. Бо ж раптом йому пощастить вижити додому на Росію і справді повернеться черговий психопат. Костянтин Мельников, Роман Щербаков, Факти ICTV. Єдині новини. Отже, віряни сьогодні святкують Великдень. Святкові богослужіння проходять у всіх церквах на звільненій частині нашої держави. Провели святкову літургію у храмах Української греко-католицької церкви. На службі у Патріаршому соборі Воскресіння Христового у Києві побувала наша Оксана Михайлова. Оксано, вітаю, Христос воскрес. Чи багато людей зараз у цей воєнний час прийшли до храму? Воістину воскрес Петре, а владика блаженніший Святослав сьогодні не раз повторював ще й такі слова «Христос воскрес, ми з України». Так, у Патріаршому соборі сьогодні доволі людно, і попри те, що така тривога, попри те, що людей закликала і влада не скупчуватися в церквах, та все ж українці бажають прагнуть свята, прагнуть світла, прагнуть перемогти темряву світлом. І, власне, тому сьогодні тут від ранку почали приходити люди, адже, нагадаю, комендантська година в Києві тривала до 5 ранку, і відповідно служба в Патріаршому соборі сьогодні розпочалася о 7:30 з дотриманням комендантської години. Тож чимало киян прийшли на службу і надходили згодом. Люди кажуть, сьогодні молитва за мир, за перемогу, за збройні сили України, завдяки яким, власне, ми сьогодні й можемо бути в Києві у це свято. Будемо молитися за всіх тих, хто сьогодні не може піти до храму, не може відмічати це свято. От, будемо вірити, що це ненадовго, що ми скоро переможемо. Ми переможемо, тільки перемоги. Зараз йдемо, помолимося за бійців наших. Сам владика, блаженніший Святослав Шевчук у своїй промові, в своїй проповіді, всі слова звертав до віри в перемогу. Окремо звернувся до воїнів, які нас захищають. Попросив, аби пасхальна молитва допомогла якнайшвидше одужати поранених. Особливі слова сказав захисникам Маріуполя і тим дітям та людям, які сьогодні досі там. Згадав владика й тих, хто не може сьогодні прийти до храмів. І ще раз закликав вірити у перемогу. І Святого Духа. А сьогодні на весь світ ми хочемо сказати: Христос воскрес! Ми з України! Воскреси Україну! Дай нам перемогу! Дай нам можливість радісно святкувати і жити не лише в день Пасхи, але кожного дня.
Нехай ця пасхальна радість сьогодні буде нашою внутрішньою життєвою силою, яка не дасть нам засмучуватися, яка дасть нам можливість далі рухатися вперед до перемоги. Тож, духовна сила українців непереможна. Віримо в Збройні Сили, віримо в Бога, віримо в Україну і в перемогу, і в те, що світло таки переможе темряву. Петре. Дякую, Оксано. Христос воскрес, а це означає воскресне Україна. Великодні служби вранці розпочались у деокупованих містах та селах Київщини. У храмах святого апостола Андрія Первозваного у Бучі, на території якого виявили масове поховання мирних мешканців, на літургію прийшло кілька сотень людей. Хоч зазвичай тут збиралося на Великдень більше 5 тисяч людей. Службу, яку настоятель традиційно проводив вночі, через комендантську годину перенесли на 6 ранку. Прийшли як ті, хто пережив окупацію, так і ті, хто повернувся уже у звільнену Бучу. Щоправда, наповнити щедро кошики, як до війни, змогла бути не у всіх. Більшість магазинів досі не працює. У частини мешканців немає вдома комунікації, тож і паски, і ковбасу та яйця багатьом дали волонтери. Втім, у ПЦУ потурбувалися, аби у храмі кожен охочий мій також безкоштовно взяти великодній набір та освятити його. Люди традиційно йшли до храму з сім'ями і з дітьми. Для багатьох мешканців Бучі свято Великодня – це можливість зустріти своїх сусідів та знайомих, адже багато мешканців досі не повернулися у місто. Прийшли на службу і бійці ТРО та військовослужбовці. Освячення пасок у Бучі триватиме увесь день. Принесли люди, зібрали пасочки нам, принесли яйця, передали фарбовані крашенки. Ну і прийшли особовому складу посвятити. Все дароване. Спасибо волонтерам, родичам. Хто що подарив, дякувати Богу, хоч не з пустими руками, маємо чим святкувати. Це свято, ми дуже... Це велике свято. Да, це велике свято, ми дуже його ждали. І щоб іменно приїхати додому і тут його відсвяткувати. Президент України Володимир Зеленський привітав українців з Великоднем. Звернувся із Софійського собору в Києві, адже там зображена заступниця роду людського Богородиця Оранта – нерушима стіна держави. Допоки є Богородиця Оранта, є Софія, а з нею вистоїть Київ і уся Україна, зазначив президент. Процитував слова, написані над образом Оранти у соборі. «Бог серед міста, і воно не похитнеться. Бог допоможе йому перед світанком». Зеленський згадав слова молитви «Боже великий, єдиний, нам Україну храни». Попросив Господа берегти захисників, зміцнити волю, дати довгого життя всім українцям і стійкості тим, хто втратив близьких. Також попросив сил пройти випробування і не втратити єдність. На Великдень ми просимо у Бога великої благодаті, щоб здійснилась наша велика мрія. Це ще один великий день. День, коли в Україні настане великий мир, а з ним вічна злагода і процвітання. З вірою і впевненістю в це я вітаю всіх вас зі святом Пасхи і Великодня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть Україну. Христос воскрес! Воістину воскрес! Вселенський патріарх Варфоломій під час великодньої проповіді у Стамбулі закликав негайно зупинити війну в Україні та при цьому не згадав Росію, яка почала повномасштабне вторгнення на територію нашої держави. Патріарх закликав молитися, щоб Великдень став поштовхом до розблокування гуманітарних коридорів у містах України. Та, зокрема, безпечного виїзду для тисяч людей в оточенні в Маріуполі. Мирних жителів, серед яких поранені люди похилого віку, жінки і безліч дітей, адже там розгортається невимовна людська трагедії. Туреччина закрила повітряний простір для російських літаків, які летять до Сирії. Про це повідомив турецький міністр закордонних справ Мевлют Чавушоглу. Йдеться про літаки, якими Кремль перевозив до Сирії військових. Турецька сторона надавала на такі перевезення дозвіл на кожні 3 місяці. Термін дії останнього сплив у квітні. Перед тим у березні російській стороні про це нагадали. Втім, у Москві сказали, що більше не літатимуть. Нагадаю, раніше Туреччина через повномасштабне вторгнення Росії в Україну закрила для російських військових кораблів прохід через Босфор.